Національна ганьба чи вдала провокація? Що відбулося вчора в Санжарах? Таємницю цих подій знаємо тільки ми. Як полтавський губернатор Синьогубов провалив реформу в області? Та коли його зніме президент? Адже саме він відповідальний за жахливий санаторій в Санжарах. Вагони, що калічать, як подорож «Укрзалізницею» може позбавити вас здоров'я? Та чому вона за це не несе жодної відповідальності? Вітаю, я Євген Плінський, це секретні матеріали. Найгарячіші теми тільки в нас. Здавалося б, все, місія виконана. Ми забрали українців з Уханю. Літак знайшли, безпеку забезпечили, все наче добре. Перемога, впоралися. І раптом масові протести, розбиті вікна автобусів, сутички з поліцією. Національна ганьба, яка вийшла далеко за рамки країни та розуміння. Невже весь цей жах – природна поведінка людей? А може чиясь умисна провокація? Кому було вигідно перетворити звичайну подію на позорисько? Розберемося разом. Масова бійка. Перекриті дороги та палаючі шини. Саме з такими почестями мешканці Нових Санжар, що на Полтавщині, зустріли евакуйованих співгромадян на рідній землі. Вивезіть їх! Вивезіть їх куди-небудь, зніміть судно на 100 чоловік і поставте море на бак. І нехай вони отам сидять. І в той час, як повернені з Уханю українці зображують через вікна автобусів долонями серця, їм у відповідь кидають каміння. Ми так просто не здамося. Коли кидали каміння, то ми думали лише про те, щоб сісти на підлогу і щоб нас нічого не попало. Вісимо автобусів, комусь поспіла голову. Дякую, українці. Зустріли дуже тепло. Написала дівчина на своїй сторінці Інстаграм. Ми не розуміли, чому таке ставлять. Чому всі думають, що ми хворі. Здорові люди прилетіли в хвору країну. Нові Санжари. День національної ганьби. Сумно. Соціальні мережі буквально вибухнули подібними коментарями. Люди пишуть з різних куточків країни. Та в той же час, не приховуючи, радіють, що евакуйованих не відправили до них. Це у Тернополі здійснюють молебень, щоб вберегтися від можливого вірусу. Ми відправляємо молебень, щоб нам Божа допомогла від нас то все відвернути. А це медики Львівщини співають державний гімн, дізнавшись, що евакуйованих до них не везуть. Але попри таку неоднозначну та дивну поведінку, у всій цій історії є одне спільне – страх перед невідомим. А ви знаєте, що у нас воєнний санаторій, там на площі воєнного санаторія, там жилі дома, там діти. А ви поїдьте, подивіться. Але і там взагалі воно не пристосовано, ви розумієте чи ні? Люди буквально опинилися в інформаційному вакуумі. МОЗ і уряд належно їх не проінформували. Це диверсія з боку влади, кажуть полтавчани. Чому нові Санжари? Чому відмовилися Львів, Тернопіль? А чому ми отут так? Новоспечений губернатор Полтавщини лише розводить руками. Відповідне рішення було тільки ухвалено після того, я одразу приїхав сюди. Рішення було ухвалено, напевно, там уночі, я не знаю точно, коли я особисто дізнався вранці. Чому комунікація відбулася запізно? У губернатора відповідь проста. Ми маємо те, що маємо. Комунікація відбулася запізно, але зараз ми маємо це все вирішувати. Наступний сюжет. Ми хочемо почати ось цього кадру. Це, на жаль, не якийсь покинутий піонерський табір. Це той самий санаторій, в який привезли людей на обсервацію з Уханю. Виглядає жахливо, чи не так? А чому так сталося? Тому що губернатор Полтавської області Олег Синьогубов так підготувався. Це голова Полтавської облдержадміністрації Олег Синьогубов. З прес-секретарем, будь ласка. Коли там? Прес-секретарем. Його призначили на цю посаду ще на початку листопада, але виконання його обіцянок дорівнює нулю. За таку недбалість Володимир Зеленський уже звільнив керівників Львівської області та Закарпаття. У цих двох областях ми не побачили жодного результату. Тож цілком імовірно, що Олег Синьогубов може бути наступним. Це сміливе припущення може підсилити неготовність Полтавщини до прийому евакуйованих з Китаю українців. Поки спантеличені та залякані коронавірусом люди пікетують приїзд своїх співвітчизників, Синьогубов у Фейсбуці хизує це фото у куртці за 900 євро. Так, Синьогубов – людина не бідна. У своїй декларації він зазначив цілих 7 квартир, 40 тисяч доларів готівкою та 2 авто – Порше і Мерседес.
До речі, цей «Мерседес» він якось зумів купити за 90 тисяч гривень, в той час, коли його ринкова ціна – понад півмільйона. Як ви промоглися купити за 90 тисяч гривень «Мерседес» джип? Будь ласка, майте повагу до людей. Добре? Я маю. Домовляєтеся про інтерв'ю. Також Сенігубов є засновником кількох компаній, працював викладачем та адвокатом. Наприклад, у 2015-му він особисто захищав інтереси мережі аптек, яку викрили на торгівлі наркотиками. Я не сперечаюсь, що воно продається, але воно продається у встановленому законом порядку. Та все це в минулому. Тепер Олег Сенігубов очолює цілу Полтавську область. І у нас до нього є дуже багато запитань. Доброго дня. Запитань до вас. Це головний редактор видання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов. Готові поділитися інформацією, від якої керівництво Полтавської області може позбутися своїх крісел буквально після нашого випуску. Він свідомо може очолити цю корупцію. За критику попередньої місцевої влади йому спалили автомобіль. Але він не боїться і розповідає про свавілля теперішньої. Олег Васильович Сенігубов. Цікава особа. Хоча за мовчання йому пропонували шалені гроші. Взагалі, за співпрацю з Сінігубовим нам запропонували для розширення, а для функціонування бастіону необхідні 3-5 мільйонів гривень. Ми вам готові дати їх. Після відмови в хід пішли санкції. Тоді нам вас легше через Службу безпеки України закрити взагалі. Ми втратили полтавські ліцензії на телебачення. Саме полтавські ти другі ми втратили. Не ліцензію, а мільйони гривень втратила Полтавщина минулого року на ремонті доріг. Ну як втратила? Їх просто вкрали посадові особи агентства місцевих доріг. Перед самим виходом контрольної групи Рахункової палати в Полтавській області на об'єкти ремонтів і безпосередньо в це державне підприємство, скажімо так, ми не виявили на підприємстві взагалі цієї проєктно-кошторисної документації. За цим фактом НАБУ відкрило кримінальні провадження. Але от так диво. Керівництво агентства досі при посадах, а Сенігубову хоч би що. Незважаючи на очевидні факти, Сенігубов не взяв, не реалізувався як представник президента. Більше того, у Полтаві зібрались розікрасти ще більше грошей. Майже 4 колосальних мільярди гривень. Ті самі люди. Фактично 3,73 мільярди гривень зараз є у розпорядженні того ж самого Басана, який очолював агенцію автомобільних доріг і продовжує очолювати, відносно якого порушені десятки кримінальних справ за розкрадання бюджетних коштів, особливо в великих розмірах. Список безладу в Полтавській області можна перелічувати дуже довго, але ми згадаємо ще про цей. Він каже, мені запропонували, сказали, що якщо я не погоджусь на це питання, то вони через обласну раду відізвуть дозвіл на розміщення на землях Полтавської області. З приходом до влади Олег Сенігубов начебто почав вимагати шалені кошти із бізнесменів та посадовців за таку собі недоторканність. В немилість потрапив Олександр Подоляка. ПАФ Подоляка є мисливське господарство. За безперешкодну діяльність його бізнесу з нього попросили цілих 150 тисяч доларів. Схоже, 90 повертаються. До мене прийшли від губернатора і вимагали 150 тисяч. Після таких заяв ми кілька разів намагались поспілкуватись із Олегом Сенігубовим. Але спочатку він не вийшов до свого водія. Ви за Олегом Васильовичем? Ні. Ні? Ні. Та як ні, якщо ви його возите? Ні. А в себе на роботі він банально відправив нас до прес-секретаря. Домовляйтеся про інтерв'ю. Коли ви обіцяєте нам його дати? Коли ви обіцяєте його нам дати? З прес-секретарем, будь ласка. Коли там? З прес-секретарем. «Укрзалізниця» – це справжня лотерея. І сідаючи в потяг, ви ніколи не знаєте, як з нього вийдете. Самі чи на ношах. Бо в наче безпечному вагоні на вас може впасти вікно. Або навіть полиця, і «Укрзалізниця» скаже, що вона тут не до чого. Не вірите? Тоді послухайте нашу героїню, якій така подорож обійшлася в поламаний хребет. Подорож з екстримом.
чому у пасажирів «Укрзалізниці» травми, як під кальку. Я прокинулася третій ночі від різкого удару по спині. Проснулася от то, що різкий біль. На мені полка і на мені ця жінка. І з мене вона скачується. Як берегтися під час поїздки та захистити свої права в суперечках з перевізником – вже за мить. Для пасажирки потяга «Київ-Бердянськ» поїздка закінчилася лікарнею. З переломом хребта пенсіонерка потрапила на ліжко, бо на неї впав пасажир разом з верхньою полицею. Я сиджу і нахилилась поставити взуття. Ось. А полиця в цей час розвернулась і мене по спині. До ранку я вже, звичайно, рухатись не могла. Провідники присягаються, всі місця у вагонах перевіряють на справність перед виїздом. І полки на кожному перед кожним відправленням всі самі фіксуємо. Як саме фіксуються ці полиці, демонструє провідник іншого потягу цього ж рейсу. Пасажири не завжди можуть з цим впоратися, щоб воно правильно в пази потрапило. Іноді ставлять ось так. У такому положенні полиця злітає. Хоча, зізнається, в дорозі може бути усяке. Вагони ззовні виглядають відремонтованими. Ми стараємось, провідники, щоб самим все зробити, закріпити та поставити ось це на місце. Взагалі-то термін експлуатації вагону – 28 років. Але в українських реаліях ті вагони, які потрібно списати, перебудовують. Перегородки між боковими місцями, вони фанерні. І вони можуть прогнутися. Тим більше, що вагони «Укрзалізниці» їм вже понад 40 років в середньому. І зрозуміло, що ці всі вагони час від часу мусять йти на ремонт. Вік вагону, в якому травмувалася пані Наталя – 47 років. У 2003-му там зробили капітальний ремонт і продовжили термін експлуатації до кінця 2020-го. Олександр Бондаренко пояснює, відремонтований не завжди означає безпечний. Ремонти не відбуваються в потрібному об'ємі, просто не вистачає запчастин. Якщо вагон переробляється, то там ставлять такі запчастини, які є. Вони можуть не підходити, але за принципом косо-криво, аби живо, ремонтують ці вагони. Після такої реінкарнації поїздки в потягах стають справжньою лотереєю. І у керівництва «Укрзалізниці» на нещасні випадки готова відповідь. У випадку з травмованою пенсіонеркою в потязі «Київ-Бердянськ» керівники «Укрзалізниці» вчора повідомили. Полиця не впала, впав пасажир з полиці. По нашій наявній в нас інформації. Правозахисник Олександр Бондаренко розповідає, у суперечках з перевізниками дійсно дуже важко захистити свої права. Тому радить перевіряти та міняти сумнівні місця в плацкарті ще до відправлення потяга. А якщо трапилась біда, одразу зібрати докази, фото, відео та документи. Про що пишуть анонімні телеграм-канали? Та як живеться Рінату Ахметову в новому будинку за 200 мільйонів євро? Дивіться після реклами, не перемикайтесь. Нова рубрика секретних матеріалів. Про що, окрім коронавірусу, говорять українці в соціальних мережах? Та що пишуть анонімні телеграм-канали? Покажемо те, що не наважуються показувати інші. В телеграм-каналі «Політика країни» з'явився допис. Руслан Рябошапка був на розмові у гаранта. А після зустрічі близькому колу повідомив, що він та його заступники найближчим часом можуть попрощатися з посадами. А все через те, що президент невдоволений роботою Офісу генпрокурора. Кожен тиждень хтось має бути притягнутий до відповідальності і звисити посадовці. Так-так, пане Руслане, весна зовсім поруч. А де ж посадки? Директор антикорупційного бюро і досі директор. Ігор Мосійчук в своєму телеграм-каналі пише, що біля будівлі НАБУ акція під назвою «Сніданок з корупціонером». Ганьба! Артемка, сидіть! Негодяй. Мене задовбало вже, я хочу, щоб корупцію розігнали. Артеме, виходьте, бо на вас тут чекають. До речі, коротко про боротьбу з корупцією пише канал «Івколів». 21 жовтня 2019-го Гладковський вийшов з СІЗО. 20 грудня 2019-го Вищий антикорупційний суд України дозволив зняти електронний браслет з Гладковського. А 18 лютого 2020-го суд дозволив Гладковському виїжджати за кордон Київської області. В телеграм-каналі «Страни» з'явилося фото Свинарчука з циркової вистави. Цирк та й годі. Але не для пана Свинарчука Гладковського. А от екс-голова Офісу президента Андрій Богдан вже котрий день дразнить українців та чиновників своїми світлинами з відпустки.
І ось нове повідомлення потішило не одне дівоче серце. Дівчата, тут така справа. Приїхав на Сейшели, а тут скукотища. Ніхто не хоче прилетіти в гості. Київському меру Віталію Кличку можна вручити нагороду за найпотворніший та найдорожчий міст у світі. Виявляється, йому ще на ньому вдалося заощадити. Така новина з'явилася в телеграм-каналі «Шептун». Вартість реконструкції нещасного моста постійно збільшувалась і досягла в кінцевому рахунку 814,5 мільйонів гривень. І де тут економія? Група осіб на чолі з Нефьодовим нібито систематично отримувала хабарі за постачання несертифікованих та горючих панелей на ринок України. Вищий антикорупційний суд зобов'язав Національне антикорупційне бюро відкрити справу про можливу корупцію голови Державної митної служби Максима Нефьодова. Про це пише телеграм-канал «Крокодил». Все неможливе стає можливим, якщо на службі пан Нефьодов. А завтра в проєкті «Українські сенсації» о 20.15 неймовірне розслідування моїх колег про новий будинок Ріната Ахметова у Франції. Так, це він. За 200 мільйонів євро. Про те, як живуть олігархи та як молоді та сміливі дівчата завойовують їх серця, розкажемо завтра в «Українських сенсаціях», а поки маленький анонс. Хіба є в Україні панянка, яка хоч раз у житті не марила вийти заміж за принца з мільйонами? Це лазурове узбережжя Франції, а якщо точніше, півострів мільярдерів Сан-Жан-Кап-Фера. Чому він такий популярний? Бо тут український олігарх може зустріти російського олігарха, казахського олігарха. Саме тут Ринат Ахметов придбав нещодавно найдорожчу у світі віллу – за 200 мільйонів євро. Пік української еміграції він почався після подій у Криму. Утім, мало таку хату купити. Догляд за нею – це шалені гроші. Одне лише дерево пересадити коштує, як середня іномарка – 10 тисяч доларів. А не в сезон, мокру зиму, може зіпсуватися не одне дерево. Тут, на французьких берегах, день і ніч красиві гламурні полюють на принців з мільярдами. Комусь хочеться 35+, з обов'язково дитиною, і щоб була не дуже худа. Утім, життя з багатієм часом як пекло у золотому капкані. Гроші, великі гроші – це навантаження, а політика – це просто, ну, зносить дах у людини. Чиї вілли журналіст «Українських сенсацій» знайшов на лазуровому узбережжі? А хто не побоявся запросити нас у гості? А також драматична сповідь від колишньої дружини-мільйонера. Я просто вила. Дивіться гарячий ексклюзив вже цієї суботи в «Українських сенсаціях» у фільмі «Полювання на олігарха». З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.